Богдан сьогодні вперше став донором. Хлопець каже, хвилювань немає зовсім. Процедура для нього абсолютно безболісна. Потрібно приходити допомагати другим людям, які попадають в аварії або ще щось. Багато є варіантів. Якщо буде можливість, то буду долучатися так. Перше здаватиме кров і Алла. Дівчина разом з друзями приїхала з Коломиї. Каже, дізналась про Всесвітній день донора із соцмереж. Вирішила долучитись, щоб таким чином допомогти врятувати чиєсь життя. Я думаю, що це дуже корисно і важливо. Якщо є така можливість допомогти комусь, то потрібно користуватися нею. Сьогодні у обласній станції переливання крові людей чимало. Є новачки, є й ті, котрі чи не щомісяця приходять сюди. Андрій Буца здавав кров більше сотні разів і вже має звання почесного донора України. Наштовхнули дійсно ті події, що відбуваються на сході України. У 15-му році я так подумав, що комусь воно допоможе, якщо є можливість, дозволяє здоров'я, то допомогти іншим. Але не всі можуть стати донорами, тому після реєстрації кожен здає свою кров на загальний аналіз. Донором не можуть бути люди, ну, якщо він дивиться на аналізи, то якщо низький рівень гемоглобіну в людини, там є певні показники для жінки, для чоловіка. Якщо лейкоцити завищені, теж говорять про запальний процес організму. Ми обстежуємо донорів, також на тромбоцити, які здають для онкохворих, там також є певна границя і рівень тромбоцитів. Якщо вони малі, людина може здати кров, плазму, але не тромбоцит. Здати кров та допомогти врятувати життя іншим можна, прийшовши у Івано-Франківську обласну станцію переливання крові, де чекають на кожного з вас, не тільки у Всесвітній день донора. Ольга Гриць, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «Раї».